Вітаю, Одещина. Противник знову здійснив удар по мосту через Дністровський лиман. Дякувати Богу, ніхто не постраждав. Але є і радісна новина. На світанку біля острова Зміїний було знищено два російські катери типу «Раптор» за допомогою наших «Байрактарів». Дякую військово-морським силам за те, що знищують російське сміття у Чорному морі. Також сьогодні в Одеському районі нашим підрозділом протиповітряної оборони був збитий ударний безпілотний літальний апарат. Працюємо на перемогу. Слава Україні!